Ще вранці біля цього лічильника був відведений кабель безпосередньо до квартири сельчанки, кажуть електромонтери. Це видно навіть неозброєним оком. З одного боку отвір герметичний, з іншого є доступ до мережі. В ранішньому рейді і саме на цьому лічильнику було знайдено електропроводку, яка йшла поза електролічильником. Будинок через вулицю викликав підозру в енергетиків, але до хазяїв не достукатись. Стукаємо. Господарі! Перевіряючі часто залишаються перед зачиненими дверима, пускають до своїх осель порушники, їх неохоче. Іноді навіть спускають собак. Від іде на фасад будинку, заходить далі через горище, там може бути до лічильника, багато чого відпають. У будинку через паркан немає ні пса, ні світла. У цьому переконують енергетики. Його давно відрізали від мережі. Але, як виявилось, господар не сидить при свічках. Не ізольований провід він під'єднав до лінії електропередач. Якщо взяти в середньому, хай людина використовує 10 кВт в день. Ви можете прикинути, скільки це буде в місяць. Кіловат 300-400. Господаря цього незавершеного будинку місяць тому попереджали про незаконні дії, але на нього це не вплинуло. До щитка знову під'єднаний провід. Імена усіх порушників працівники обленерго обіцяють оприлюднити уже найближчим часом. Адже навіть через одного незаконно під'єднаного споживача може постраждати усе село. Шкоду від таких горе-споживачів компанії порахували. З початку року вони самовільно використали електроенергії майже на 6 мільйонів гривень. Щодня під час рейдів знаходиться з 20 порушників. Якщо в одному кінці села хтось несанкціоновано споживає, то страждає все село. Я надіюсь, що вони всі будуть знати, із-за кого є якісь проблеми з електропостачанням. Зазвичай після візиту перевіряючих у людей знаходяться гроші на оплату використаної електроенергії. В іншому разі до розмови долучаються міліціонери. Є санкція статті, яка передбачає навіть позбавлення волі до 3 років за даний вид злочину. Щоправда, цього року випадків порушення кримінальних справ за крадіжку електроенергії в області не було. Втім, енергетики припускають, що вже незабаром вони будуть змушені вдатися до більш рішучих дій. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».